Алло на зв'язку. З вами українські новини. Найцікавіші події, що трапилися в Україні в останні дні. Налийте собі лимонаду та влаштовуйтеся зручніше, бо ми починаємо. Гарну новину приніс нам Приватбанк. Він зробив миттєвий випуск віртуальних банківських карток. Більше не потрібно йти до відділення та розбивати палатку у черзі. Можна просто замовити картку у додатку «Приват24». Ця віртуальна картка є повноцінною банківською міжнародною карткою. Нею можна розрахуватися в магазинах, а також знімати готівку, купувати квитки та отримувати усі банківські послуги. А також ці картки сумісні з Apple Pay та Google Pay. Тобто все ідеально. Так. Схоже, в Приватбанку нарешті дізналися про Монобанк. Добре бути кінокритиком. Поки вся Україна чекає жовтня, коли у прокат потрапить український блокбастер «Захар Беркут», на 10-му Одеському міжнародному кінофестивалю фільм вже був представлений культурній спільноті. Прем'єра пройшла чудово. Цей історичний екшен, знятий за мотивами класичного твору Івана Франка «Захар Беркут». Це справжня військова драма, де палка любов переплелася з не менш палкою ненавистю, і де героям доведеться боротися за своє щастя та життя з монгольськими загарбниками. Чекаємо на прем'єру 10 жовтня, а поки що можна й саму книгу прочитати. Вона дійсно цікава і не занудна, на відміну від більшості класичних творів. Але й цього тижня є що подивитися у кінотеатрі. Беріть усіх родичів та скоріше біжіть дивитися ремейк «Короля Лева». Стара улюблена історія повертається з новою технологією зйомки, тому її цікаво буде передивитися дорослим та дітям. Впевнені, що для багатьох глядачів «Король Лев» – це не просто дитяча казка, а сага о дорослішанні, дружбі та коханні. Тому обов'язково буде цікаво. Наші рекомендації. Наступного тижня фанати Xiaomi отримують чудову можливість поїхати на офіційну презентацію нових гаджетів свого улюбленого бренду. Урочиста презентація Xiaomi відбудеться 24 липня у Києві. Xiaomi обере та запросить аж 100 фанатів серед тих, хто записався за посиланням, яке ми залишимо у описі до цього відео. Не зволікай можливістю відвідати справжній офіційний івент Xiaomi. 100% це буде дуже круто! Український стартап PetCube анонсував нові гаджети для розваг наших братів менших. Дві нові камери Bytes 2 та Play 2 вміють дистанційно спостерігати за котиками та песиками, а також розважають пухнастих улюбленців та надають можливості власнику спілкуватися з ними. Нові камери відрізняються від попередніх ширшим кутом огляду, тому у кадр потрапляє уся кімната відразу. Камери можуть наближати зображення та міняти напрямок, а також отримали більш якісний зв'язок в оба напрямки, аніж попередні моделі. Гарна новина від справжнього українського стартапа. До речі, а що там Stalker 2? Вже вийшов? Ні? Тоді перевіримо наступного тижня. До зустрічі!